Перед тим, як перейти до формування порядку денного, у сесійній залі запропонувала проголосувати за заборону будь-яких розважальних заходів у місті в день прощання із загиблими в АТО. На день, коли ми хоронимо наших хлопців, щоб все-таки заборонити розважальні заходи на території міста, я думаю, що це буде правильно, це буде наша, ну, хоч якась маломарська підтримка для рідних. Все-таки сьогодні складний день. Одне з основних питань чергового сесійного засідання – економічна обґрунтованість та справедливість підвищення тарифів в комунальній сфері. Цього разу депутати запропонували внести мораторій на очікування осіннє здорожчання. Всі разом ми можемо захистити наших городян від енергетичного свавілля монополістів по наданню послуг житлово-комунального господарства, особливо в електро- та тепловій енергетиці. Ми вимагаємо від уряду негайно переглянути тарифи на природній газ, прийняти мораторій на підвищення тарифів у енергетичній сфері, знайти більш дешеве джерело вуглецю, вуглеводню. Щоб це рішення не було голослівним та залишалось в межах повноважень Ради, обранці вирішили звернутися до керівництва держави. Внести обґрунтовані зміни до документу запропонували учасники АТО. Включіть туди пунктом чи підпунктом Луганськ, Донецьк не платить за газ, за електрику, і це падає на плечі тих ж самих чернівчан. З доповненнями та поправками звернення прийняли більшістю голосів. Також в сесійній залі розглянули питання виживання комунальної сфери, адже у Раді кажуть, підприємство, яке продає дороге тепло, ледь вистачає коштів на закупівлю газу. Депутати переконані, винне керівництво. Недбалою, безгосподарською діяльністю, несвоєчасною сплатою ПДФО та інших сплат призвели до того, що на сьогоднішній день міський бюджет втрачає мільйони. Одним із запропонованих міністерством рішень – компенсування витрат з бюджету міста, коштами, які отримані від реформи децентралізації. Якщо міські ради мають таке бажання, вони можуть компенсувати цю різницю за рахунок тих коштів, які були отримані в результаті децентралізації. Але ці кошти, замість того, щоб піти на дороги, на садочки, на школи, на інфраструктуру, вони підуть на споживання. Це питання викликало тривале обговорення у сесійній залі, тому станом на 18:30 жодного рішення з цього приводу обранці так і не прийняли. Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».